Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую приєднатися до закритої групи Viber. Якщо ви замовник і у вас в планах покласти плитку, запрошую відкриту групу Telegram, де ви знайдете достойних майстрів. Як ви знаєте, я займаюся продажем і прокатом плиткорізів і дійшов до теми СВП. Що таке СВП? Це вирівнювання плитки, системи по вирівнюванню плитки. Їх дуже багато, різні. Тому для того, щоб розібратися в цьому питанні, запросив професійного плиточника, який буде давати пояснення. Але перед тим дуже коротко розповім сам, для чого призначені СВП. На мою думку, вони призначені для 4 моментів. Перше – це вирівнювання плитки в плоскості. Другий – це стабілізація плитки, коли клей усадку дає, щоб вони не втрачали стабілізацію в плоскості. Третій момент – міжплиточна відстань у них також регулюється. Не треба хрестики приміняти, ось ця відстань, вона регулюється, третє. І четвертий момент – якщо плитка крива, можна її трошки вирівняти. Зараз ми по порядочку будемо ці всі моменти, які види плитки, розповідати. Які СВП в принципі існують. Вони існують одноразові і існують багаторазові. Тепер я дуже коротко пройдусь по типам. Якщо ви подивитесь, ось така типи, які в принципі зустрічаються. Я тут збирав ті СВП, які реально можна купити в Україні, які офіційно постачаються, вони є на ринку і майстри ними користуються. І дуже коротко про них розповім. Ось така гвинтова система СВП Advanced. Бачите, ось така конструкція має. Вони одноразові основи тут викидаються. Можна докупити самі основи. Ось така основа, яка багаторазова від фірми Shijing. Ось багаторазова система від фірми Bihai. Тепер Crystal. Вони дуже ретельно підроблюють всіх, копіюють інші торгові марки. Ось перед вами Crystal, який має ось такий вигляд, ось таким міцним залізним ключом. Ось це Bihai, як на мене, молода, але досить агресивна компанія, яка постачає системи, не тільки по системі, вона дуже багато обладнання постачає і системи. Це вже клінишки. У них, виходить, вони клінія, звісно, що багаторазові, а ці основи, вони одноразові, їх постійно треба купляти. Слідуюче, це, звісно, найдорожче, це Раймонді. І, звісно, як на мене, найякісніше. Наприклад, ви, якщо порівняєте товщину, ось раймондівський, якщо навіть порівняєте товщину самого металу, то тут десь в 1,5-2 рази раймондівський, він товстіше за Bihai і, звісно, товстіше за Crystal. І саме найпоширеніше в Україні це системи СВП Nova. Тут Саша привіз багато зразків, зараз ми більш детально на них зупинимося. Ось ви бачите, я їх виклав, щоб ви бачили, які вони мають вигляд. У них показники слідуючі у них. Перше, це товщина основи, щоб залізти під плитку. Слідуючий момент – міжплиточна відстань, ось оця, яка замірюється. Слідуючий їхній показник – наскільки вони відбиваються молоточком при зніманні. Вони мають відламуватись ось знизу, щоб вони не виглядали, щоб їх не виковирювати. Тому оця пластик, він має бути і міцний на розрив, і в той же час на удар боковий він має відламуватись. Тому, вроді би казалось, дуже проста конструкція, але потребує значних витрат інженерів і в виробництві. Тому не все так просто, як здається на перший погляд. Так, передаю я, бачите, безперервно знімаємо, зараз передаю Саші, буде розповідати. Знайомтесь. Олександр. Всім привіт. Попробую розказати, що у нас. Почнемо, мабуть, з того, що саме поширене, чим більшість плиточників на Україні користуються, це СВП Nova. СВП Nova
виробля СВПшки від 0,5 до 2 мм. 2 мм у нас фіолетово, 2 мм. Це, я так розумію, оця товщина, так? Так. Я думаю, що ми зараз поміряємо кожну, поміряємо товщину, поміряємо основу, щоб було наглядно і зрозуміло, що воно є насправді. А потім ми пройдемось вже по альтернативам, які є на Україні, вже, щоб у нас була загальна картина, чим можна користуватися. Так, почнемо з міліметрової СВП Нова. Ось така зараз вона випускається. У нас Дуже вона тоненька. виходить навіть, тут написано, що це, ну, і взагалі вказується що міліметр, а насправді вона у нас навіть менше. 0,9, якщо. Знаєте, бачите, на дев'яточку попадає, насправді вона 0,9, так що це навіть ще круче. Так. І товщина основи у неї буде у нас рівно 2, да? Трошки менше. Ну, там може трошечки так. Чуть-чуть менше. 2 1,7. мм, так. А якщо 1,7, це під яку глобальну гребенку треба це ставити? Ну, восьмерка, десятка. Я думаю, ну, если 12 гребенка, получается у нас 4 мм. Значить, якщо половину менше, значить під шестерку, наверное, вже може і не влізе. Під восьмерку тільки, так, Ну, виходить? скорее всего, під восьмерку, то що ти ж вдавлюєш, і щоб воно не мішало. Так, ну, пройдемось коротенечко. Беремо полторашечку. У нас заявлено 1,5, по факту вона 1,4. Так, десь приблизно так. Ну, вони трошки менше роблять чомусь. Ну, 1,4, так. Двоєчка у нас буде, міряємо двоєчку, двоєчка буде 1 і приблизно, мабуть, 1,8, десь так. Ще є, Унова робить унікальну СВПшку 0,5, це дуже класно, тому що коли... Зараз люди люблять, ніж Так, маленькі. люблять, і у нас виходить вона 0, десь 0,5 вона так і є. Вони по кольорам, я так розумію, розподілили, щоб товщини можна було не плутатись. Так, кожна фірма робить свій колір. Нова робить синя міліметр, Адванта робить, зараз ми підійдемо до Адванти, Адванта робить зелений 1 мм. Чому більшість людей використовує Нова? Тому що, по-перше, це самі дешевші СВПшки. Пакет стоїть міліметр, 1,5 і 2 мм, стоїть 120 гривень 500 штук. А всі інші, навіть та ж сама Адванта, вона дорожча. Що мені подобається ще в Нова, що вони постійно розробляють нову, стараються розробляти нову ідеальну форму СВПшок. Постійно кожен рік випускають якусь нову, або раз в півроку. Остання їхня розробка така. СВПшка зараз проходить тестування. Кажуть, що вона може не так тиснути, ну це треба ще пробувати. Ось можна подивитися, які і в інші роки випускалися. Це така ось була, така була. Ось. Тобто в різні роки вони випускали різні СВПшки, і все це нове. Тому що є міф, що якщо вона не має логотипа, то це не нове. Ні, це все нове. Я бачу, що вони за роки вже відкатали технологію. І я так розумію, нема претензій. Вони по не міцності. працюють над цим питанням постійно щось вдосконалюють. Так, в останній цій розробці вони тут зробили посилений такий, щоб не відривалося, не рвалася СВПшка від клина, який буде її зажимати зверху. Зробили посилення таке, ось, щоб вона була міцніша. По тестуванням вона міцніша, ніж звичайна, але зараз ще поки не понятно. Що ще робить Нова?
Ну, ось що робить Максі систему. Якщо ці СОПшки вони йдуть під клин скільки навіть 0,9 чи 9 мм, то є система під стандарт, який розробила Раймонді, 22 мм. Це великий клин. Усіх цих систем. Це реймондовське. Однакові, так. Це Біхай, це, Це Нова. Крістал. Ну, я так розумію, це для більш великої плитки, для керамограніта, щоб його якось вирівнювати, так? Ну, для товстіше. Ну, цей клин розробила, я так думаю, що розробили в Раймонді. Чому вони зробили такий? Ну, напевно, що великим клином, звісно, що краще витягувати більшу плитку. Не так часто треба її ставити. Да? Якщо тих наставити через, скажімо, там 15-20 см, то цей можна трошки рідше ставити. Нова робить ось такий під свій клин зажим. Він теж буває різних розмірів. Один. Видно? Ну, тут же виходить. Ага, це тоньше, це товстіше, це середній десь розмір. Так. Це 1, 1,5, 2, 3. Отака упаковка. По 50 штук. Коштує 35-40 гривень 50 штук. Так. Що б хотілося ще сказати? Для зажимання клинів. Ново розробляв такий пластиковий хороший інструмент. Він дуже легкий. Нічого страшного, якщо він упаде, там не поб'є плитку, бо він пластиковий, легкий. І його міцність достатньо, щоб він не зламався. Це не знаю, що треба робити, щоб зламати його, коли зажимати, тому що тут же клиничок маленький, тому це, кстати, для Максі. Я так розумію, всі решта виробників випускають залізні. Залізні, так. Тобто Крістал взагалі залізний, тобто як паде, так точно він пошкодить, понадколює. Тут, що Біхай, що і Раймонді, вони, бачите, в пластикових таких кожухах, але залізні. Так. Виходить все таким чином, зажимається, вставляється під плитку, раз. Ну, ми зараз дійдемо до зажав. плиточки. Так. Вже що ще робить нова? Коротенько пройду. Нова робить підковки різного розміру, міліметр, 1,5, 2,5, 3. Це чим вони гарні, ці підковки, їх можна використовувати як на полу, але найбільше вони підходять для того, щоб класти стіни. Тому що якщо ставити на звичайний крестик і виложити цілий ряд знизу до верху, то нижній, якщо ви за день положите все зразу, то нижній хрестик він може зжатися. А ця підковочка, вона буде тримати ваш чіткий 1,5-2 мм розмір і не спресується, якби не здавиться нижні ряди. Тому рекомендуємо використовувати отакі підковки. Боже мой, я взагалі їх не бачив, чесно кажучи. Ти покажеш, як вони використовуються зараз на плитці? Ну не зараз, коли ми будемо на плитці. Вместо хрестика вставляють оціми двома, ось як тут видно. Видно. Ага. Отак вони просто як хрестики так само Тобто вставляються. вони регулюють просто Але відстань вони між плитками. тримають чіткий розмір, тому що хрестик він же ж маленький, він може від навантаження просто якби Побачив. розпускатися. Що є ще цікаво, є отакі п'ятаки. Тут теж на фотці видно, для чого вони. Вони для того, щоб клин, коли його засовуєш в основу, він не царапав плитку. Тому що є дуже делікатна плитка, яка боїться навіть там правилами її трошки придавиш, або цей клин буде заходити і прижме плиточку, він її буде царапати. Тому цей п'ятачок накладується на СВПшку зверху і ви заганяєте клин. Клин заходить, він скользить по пластику і не царапав плитку. Тому це теж класна штука, стоїть вона недорого, 45 гривень, по-моєму, 50 п'ятаків. Ну що ще робимо із такого пластикового, це маяки.
технологія для установки маяків. Тобто це для того, щоб швидко встановлювати маяки. Так, що? Ну, я так розумію, ці клиння, вони переважають в більшості. Оці системи, я так розумію, вони зовсім в меншості. Багаторазові, Зараз перейдемо так, адванси. до других систем. Що ще цікавого і знову, що зробила якби, Харківська Адванта, вони розробили дуже похожу систему, яка по суті розробила Раймонді. Це винтова СВП. У Раймонді теж є така винтова СВП, але ж ви розумієте, скільки коштує Раймонді приблизно як крило від самоліта. Тому, Ну, так італійці. ну так. Тому Адванта розробила таку гвинтову да, систему. Я зараз Можна її поміряти. відразу поміряю. Але вона не для... Чуть-чуть менше 2 мм. Основа. Ні, ну, це сама основа, а тут же ж розмір між швами. А, то вони різні чи однакові? Ні, вони однакові. А, Полтора. От тут чітко тут написано полтора. 1,5, виходить. Полтора, так. Ну, це для... відстань між плиткою, а це відстань під плиткою. Це система для плиточника любителя, погратися. Кому це треба якийсь фартушочок зробити, або десь там трошечки положити плиточки. Оцей набор купляєш, тут є ключ, який проворачує цю гайку. І все, можна з ним пограти. Ну, вона ж виконує свої. Так, вона функції. виконує свої, ну це не для, якби не для масового. Не для професійного плиточника. Що ще з цього, що можна використовувати, і що цікаво, це багаторазова система гладкі плитки. Вона, якщо для професійного плиточника, потрібна для того, що якщо у вас зірвалася СВП-ха, ви її там передавили, або треба плитка така крива, що треба її вижимати дуже сильно. Я так розумію, якщо ця відломилася, так? Так, якщо ти просто зажимаєш, і вона у тебе раз Поламалася. побіжала. Так. Можна вставити таку багаторазову систему і підтягнути, тому що для того, щоб замінити, треба знімати плитку, вставляти, це час, а так раз взяв і замінив. Біхай розробив гарну багаторазову систему. Раніше, це можна сказати новинка, раніше були такі Шеджинг, подібні. Для них треба ключ. Десь він тут повинен бути. Так береш і затягуєш, крутиш. Біхай розробила систему з таким Тут без ключа. без ключа, да, можна затягнути. Стоїть, коштує в 2 рази дорожче, але якщо вона там, тобі цього комплекту треба там на 2 роки або більше вистачить, то один раз купив, зато вона зручна і приятний, гладкий, гарний пластик. Хороша система. І не залишає слідів, да, я так розумію? Ну, я думаю, ні, тому що вона ж не крутиться. Тут, якщо ти крутиш, Ага, тут крутиться, ну Тут так, крутиться, тут, бачите, да. тут вона крутиться прямо по плитці і, Да, можливо, якщо- залишає сліди. да, Ага, ну це дуже важливо. А тут вона стає і вона не крутиться зверху цей. Ага. це явний плюс, звісно. Величезний плюс. Ну що, тепер можна пройтись по якби, альтернативам, які є. Ну, звісно, треба все знати, що є на ринку. Так, альтернативи це Адванта, яка розробляється в Харкові. Теж міліметр, 1,5-2. А вони після війни відновили вже виробництво? Працюють, зараз працюють. Ну, так, купляєте Харків, підтримуйте Харків. Так, ну Харків гарне місто, але Адванта. Так, що у них цікаво, це отакий він. Це клин Раймонді, ще один з перших. Ну, Це оригінальний, так? оригінальний, ні, це нова. Новий. Раніше нова таке робили, зараз вони роблять з більш дрібним зубом. Ось. В Адванти є такий великий зуб, можна купити, хто хоче
Саме такий кажуть, що Ну це вже, якщо люди дзвонять, то можна то вже там їх направляти. А я вибачаюсь, а СВП Нова де випускається? в Запоріжжі. Запоріжжя? Ну, так, це ж Українське місто? Да. Ну, то постраждали. Підтримуйте Запоріжжя. Ну що у нас ще є? У нас ще є Раймонді. Не можна минати Раймонді. А до речі, тут два типи ключів використовуються. Так, що унікального є у Раймонді, це отакий ключ, пістолет, ключ для стін. Якщо у нас більшість використовує такий, який зажимають На підлозі, я так розумію, щоб на зручно було. підлозі, на стінах, можна десь де повище можна позажимати. Раймонді розробила отакий спеціальний ключ для стін, типа так удобніше. Ну, це на любителя удобніше, мені здається, що така собі альтернатива. Вони ж підходять до систем, тому можна і два купити. У кого гроші є. Треба заробляти гроші, щоб до все вистачало. Що по грошам? Комплект, ну це під Клинмаксі, да? Раймонді, є Біхай і Крістал. Це такі. Вони приблизно однакові, тільки різного кольору. Так, да. Ось 3 такі. Я так розумію, перевірити їх можливо, як вони працюють тільки в роботі. Ну так, важливо який пластик. Тому що в СПХ головне, крім ціни, звичайно, це гарний пластик, який буде надійний, міцний і в той же самий час хрупкий, щоб він збивався хорошо, а не тягнувся там і оставались вуха, які треба потім ножом вирізати постійно. Ну, а є досвід глобально. В Раймонді, понятно, що там досвід, тобто у них виробництво цих систем величезний, то мають вони відбуватися, правильно, раймондовські? А оці біхаївські і крісталовські, я так розумію, досвіду ще Біхай, немає. Крістал я не пробував, не знаю. Ну, треба пробувати. Можна подивитися, які так. Ось така система Crystal, така система Біхай. Вони одинакові, тому що все якби зроблено. Ну, тільки якість Так, пластику. можна подивитись, вони навіть дуже похожі всі. А, до речі, давай поміряємо. Основу треба поміряємо вже. Це основа Crystal, я так розумію. 2,2 мм. Це важливо, але важніше отут розстояння між плитками. Отут, так. Тут 1 мм. Та не може бути один. Тут 1 міліметр? Полтора написано. Ну, в смислі заявлено Crystal. Да, помилився, вибачте. 1,5 мм. Ні, ну оця ж основа. Це вони один зробили знизу, бачите, які хитрі, якщо не знаю, побачите ви чи ні. Отут 1,5, що тримає дистанцію, а знизу вони зробили утончення для того, щоб вона краще збивалася. Так, Раймонді. Товщина 2,5 навіть. Ні, 2,2 приблизно. І ця товщина 1,5 мм. Біхай. Ой, так вони ж різні по товщині бувають, що ми їх міряємо. Тут взагалі 0,5, а товщина 2,2. Ну вони дуже схожі, навіть фізично. Схожі, тому що всі копірують з Раймонді, тому їх схожі. Просто беруть Тобто повністю копіюють навіть товщини. Копіюють, так? Ну, а що? А конструкція цих... бач, вони навіть тут копіюють. Ну, так. Ой, боже мой, просто один до одного. Ось бачите, нова. В чому сила? Нова взяли і додали свої. Ні, ну тут же, тут Crystal від у нас отличился. Добавили грань, щоб не міцніше було. Я хотів про ціни розказати на Максі. От такий комплект Раймонді, тут 100 штук. Це базова РЛС база. Комплект 100 штук основ, 100 штук клинів і такий інструмент стоїть розниця 3,700. 3,700. Але у нас же великі знижки для плиточників. Так. Знижки. Крістал такий комплект у нас. Те ж саме, по суті. 100 клинів, 100 основ, інструмент,
стоїть у нас 1350. Ну, це вже в 2 Вже рази менше, менше. да. Шиджинг порядка 300, якщо розниця. Біхай по 50 штук. 650 такий наборчик, 50 штук. А оцей біхай? Комплект. Цей біхай. Я так розумію, він десь по ціні крістала має бути. Так, ключ у нас виходить 400. А, там окремо ключ. Так, це ж воно для комплектом тут іде, типа. Ключ 400, клин 280 такий і основа 160 гривень. Ну, він що, дешевше, ніж крістал, виходить? Получається дешевше. Ну, нормальна тема. Получається дешевше. Кріст. Ну, і якщо, наприклад, біхать це стоїть скільки? 160 гривень 100 штук, то 100 штук нове, наприклад, буде максимум стоїть 35-70. Тобто більше, ніж в 2 рази дешевше. Величезна різниця. Так. Ну і у них, бачите, вони не копірували, а зробили свою основку, такий овальний п'ятачок. Тобто, Ну, молодці. молодці, так. Що по странам? Ну це Італія, понятне діло, всі знають. Ну, Раймонді. Раймонді. Да. Це у нас Китай, це Турція. Біхай Китай. Крістал. Біхай Китай, Крістал Турція, ну і Шиджин, понятне діло, Китай. Китай. Понятно, Китай. Ну, про адвансу ми казали, що це Атланта Харків, Нова Запоріжжя. Запоріжжя. Так. Що ми ще не сказали? А зараз давай приїдемо на плитці, розкладемо і подивимося, як вони стають і як вони працюють глобально, щоб було видно. По розмірах. Для якої плитки використовується? Отака звичайна СВП, що звичайна, що Максі, вона використовується для плитки від 3 до 12 мм. Для більш товстої плитки, там 20 мм керамограніт, Нова робить отаку основу, яка підходить для плитки 20 мм. А мінімальна у неї яка? Мінімально в неї, мабуть, 16. Від 16 до 22. Ну, це На пачці написано. Ось від 16 до 22. Ну, це зовсім міцна якась плитка. Штатах. Максі теж вони йдуть від 3 до 12 мм. Хто робить високі? Раймонді робить. У них є висока основа для плитки 20 мм. Також така винтова адванта, вона, по-моєму, тут теж написана від 5 до 20 мм. На любителя, а такі діапазон величезний. Так, тепер попробуємо, що ми попробуємо? Поставляти, да? Поставляти. Зараз. Ось ми розіклали плитку, в принципі, яку кладуть плиточники. Звісно, ще раз повторюсь, для чого вона потрібна? Між собою вирівняти. При усиханні, щоб вона залишилась, також стабілізацію тримала. Оцю відстань, щоб тримала. І слідуюча, вся плитка, вона нерівна. Повірте, якщо ви на неї подивитесь, ви бачите, що вона або вогнута, або випукла. Звісно, плитка, от подивіться сюди ближче, якщо ви її похилитаєте, ось тут, наприклад, от сюди дивіться, вона вжимається, бачите? Вона грає, її можна трошки вжимати. І, звісно, якщо ми ставимо, якщо вона йде випукла або вогнута, то вона приблизно вся партія випукла або вогнута. І ми коли ставимо і сюди забиваємо кліннями, оця частина або вжимається, або піднімається. Ми вирівнюємо її, фізично вирівнюємо. Саш, але якщо ми кладемо плитку, якщо вона нерівна, випукла або вогнута, але ось так кладемо, як же тут вирівняти? Воно ж, виходить, зайде, і вони ж обидві будуть випуклі, або обидві будуть вогнуті. Я так розумію, оце я не розумію, як тут виправити цю момент по плитці. Ну, по-перше, така плитка так не ложиться. Здебільшого, тому що це імітація дерева, яка конотує до паркета, і така укладка, вона якби... Ну ладно, така, а ми, на 1,20 м, наприклад.
кладеться, ж, ну, в основному кладеться. Дерев'яна плитка з такою розкладкою? Ні, на метр 20, ну, стандартна плитка, метр 20, от такого типу. Метр 20 на 20. Ну, метр 20, Так. так. Ну, отак вона, таким чином, такою класичною розкладкою, така плитка здебільшого не ложиться. Ну, тобто ми ще не разу її не ложили саме з такою розкладкою. Тому що це під дерево, а дерево, якби це паркет, Ну, імітуємо паркет, так. імітуємо паркет, тому так воно не розкладається. Ні, ну можна, звісно, з дуру, знаєте, що зробити, але Ну, а стандартна плитка, метр 20 на 60. Ну, стандартні листи, тобто саме найпоширніша. І як, вона також буває часто коромислом. Глобально її неможливо вирівняти, вона вся буде так і коромислом лежати. якщо вона дуже крива, ну, по-перше, треба гарно вирівняти поверхню. Якщо буде гарна поверхня, то можливість зробити доближеної до ідеальної плоскості, вже фінішну, як можна. Якщо плитка крива, СОПшка може щось витягнути, але звісно, що вона все не витягне. Ну, я, наприклад, люди кажуть, що можна вирівняти плитку метр 20 на 60. Я так і не знайшов рішення, де її можна вирівняти. Ні, ну, Воно, якщо кладеш, воно так же і стане. Між собою її вирівняється, але щоб вона ж відірве від, ні? Кого відірве? Ну, від основи. Та ні, вона не відірве. Є хитрі способи там, як вирівняти, ну, це для більш широкого формату, але це вже секретно. Секретна інформація. Якось Добре, звертайтесь до плиточника, він вирівняє вам. Наглядно, щоб подивитися, як воно працює, ось біхай, вставляється, проворачується. І... До речі, вона для скільки? Від 3, по-моєму, до 16 мм плитка. Ну, покриває весь діапазон. Ну і ширина шва, соответственно, ось скільки у нас тут? Міліметрів 7. Зараз. Оце? Ні. Ну, на якій ширина шва у нас, яка може бути для цієї супихи? Максимальна, да? У нас, якщо у нас оця лапа, скільки у нас? 10 мм? 10, да. Ну, 10. тобто десь максимум 8 може, ну 7. Тому що Ну, да, щоб воно плитка ж трималося. роздвигається, і так затягуєш. Раз, затягнув. І красота, Якщо клей не попав. якщо клей не попав, так. Винтова у нас теж гарна штука. Так само ми вставляємо її. Це вже можна обрати. Типа є ключ такий, раз, щоб прям дуже зручно було. Все, і підтягнув, трошечки витягнулося. Хорошо, можна ще одну достати. Та зрозуміло, в принципі. А відстань між ними яка приблизно? От для такої плитки. Це вже залежить від кривизни плитки. Ось, і від розкладки. Так? Якщо вона буде зі сміщенням, то треба більше. Тут, собственно, на края, да? Де можна, от скільки на площу купляти таких систем? Є десь якісь розрахунки? Є таблиця, так, це не секрет, в На інтернеті сайті їх повно. можна на розмістити сайті. цю табличку? Так. Ну, у мене буде посилання на цю табличку. Щоб плиточнику було зрозуміло, як швидко, скільки йому треба купити таких систем. Я ж кажу, ця система винтова для професіонального плиточника, вона витрачає час, якби, і не дуже зручна, а для того, хто вирішив собі там Попрактикуватися в Попрактикувати. плитці. Який плюс я тут бачу, що вона можна дуже хорошо регулювати силу зажиму. Максі. Підклин 22 мм. Такий інструментик широкий, як я казав, легенький, падає, нічого не розбивається І не царапай. і не царапає. Так.
Можна виставити чуть-чуть далі, тут собі виставляєш як глибину нажаття. Можна виставити, якщо об'єм, то можна виставити необхідний розмір, тільки клац, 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 клац. Якщо воно конкретно. Ага. Оце фіксуєш, щоб не пережати, я так Щоб розумію, не так? пережати, так, щоб не лопало. Тому що якщо зберуть тягнути, то може, звісно, поламати. Ну, да, а потім, якщо поламаєш, використовуєш багаторазово. Да, якщо вона тут спада, все, ставив сюди багаторазово, А провернув і піджав вже багаторазово. багаторазово. Як збивається ця штука? Береться отакий, купляється молоток Раймонді у Анатолія. І отак, зараз ми тут раз і залишилось, бачите? Все. Неправильно вона спрацювала. А ну, Чого все. неправильно? Ну, треба, щоб було зажато конкретно. Тому Цікаво. Наприклад, щоб ще його збити. збити, Ага. ну треба, щоб затягнуто було, воно ж там дергається. Понятне Ну, діло, логічно, що воно, да, логічно. Воно воно некоректно здвигається працює. і не працює. Згоден. Ну, що ще? Приклад, як вони СВПшки наші приблизно з якою частотою ставляться. Є таблички, як розраховують собі необхідну кількість. Ну, а виставляти вже дивіться самі. По кривізні плитки, чим більш крива, тим більше СОПшок. Можна, наприклад, сюди ще одну поставити, якщо плитка дуже крива. От можна, якщо не дуже крива, то тут один поставити, можна два. Все залежить від геометрії, да? Від кривізної плитки, так. Все, повиставляли, позажимали. Бачите, воно прям. А це якийсь інший ключ. Це металевий новоключ. Тут вони і такі є. Та і такі є. Різні. Коштують однаково 150 гривень, що металевий, що пластиковий. Але я так розумію, пластикові більше користуються попитом. Більше пластиковий, так, він достатньо надійний, легкий, зручний, приємний на дотик. Якби. Це ж теж. Все. Але я так розумію, цей ключ у нього тут ширше, він для широких клінів, правильно? Так. А цей ключ у нього менше, вужче, це для от таких тоненьких. А такий же ключ для тоненьких є пластиковий? Звісно. Оцей ключ іде різних розмірів, я так розумію. Ось є ключ умова 2 в 1. Тут і на Максі, і на звичайному. Але він також залізний, я так дивлюсь. Це залізний такий. Ось ключ нова. Він А, для тоненьких, для Пластик. маленьких систем. Добре, я зрозумів принцип роботи, я тобі вдячний. Я хочу звернутися до всіх моїх підписників, звертайтесь, чим можу, допоможу. Все рівно, я так дивлюсь, треба спочатку щось спробувати, до чогось звикати, у кожного свої думки. Тому звертайтесь до нас, ми запропонуємо все, що є на ринку в Україні. Пам'ятайте, що якщо ви не тримаєте зброю, ви маєте допомагати ЗСУ. Слава Україні! І знайте, що ми виженемо цю нечість з нашої країни. так, героям слава.